З 26 квітня розпочинається прийом документів для зарахування дітей до перших класів одеських шкіл. Це триватиме умовно до 31 травня. Для вступу необхідно вже зараз визначити заклад, який закріплений за місцем вашого проживання. Цю інформацію можна знайти на офіційному сайті міського департаменту освіти та науки. Все працює максимально просто. Знаходити свій район, вулицю та будинок і бачити свою школу. На цьому ж сайті є всі заклади освіти, їх телефони і електронні адреси. Подати свої документи ви можете будь-яким зручним способом. Або прийти до закладу освіти особисто, або надіслати електронні копії на електронну пошту закладу освіти, або скористатися будь-яким поштовим зв'язком, який є доступним для цієї місцевості, де ви зараз перебуваєте. Незалежно від того, чи ви сьогодні в Одесі, чи ви виїхали тимчасово за межі України, ми просимо в ці дати надати той перелік, який я зараз назву. Це заява. Заява на вступ, її примірники є також на сайті Департаменту освіти. Заява може бути написана власноруч, просто на листочку паперу, яку ви можете сфотографувати і надіслати до школи. Або надрукувати її у Word-і. До цієї заяви необхідно додати фотографію або копію свідоцтва про народження своєї дитини. Необхідно додати медичні документи. Але ми розуміємо, що сьогодні не кожна родина має можливість пройти медичний огляд. Тому медичну картку 086-1-0 ви можете додати до закладу освіти до 25 серпня. Якщо до цього часу, на що ми всі сподіваємось, вже буде перемога і завершаться військові дії. Якщо ні, тоді ми ще відтермінуємо цю дату. У міському департаменті освіти та науки обіцяють зарахувати до перших класів усіх бажаючих дітей-переселенців, а особлива увага буде до дітей-військовослужбовців. У мерії обіцяють приймати абсолютно всіх, хто тимчасово або вже на постійній основі перебуватиме в Одесі. Водночас у департаменті розуміють, що це велике навантаження на освітню мережу, тому намагатимуться все ж таки раціонально розподілити місця. Ми дуже просимо всіх батьків до 20 червня повідомити будь-яким засобом зв'язку, у якій конкретно школі буде навчатися ваша дитина. І якщо ви подавали заяву до інших шкіл, повідомити в ці школи, що ви в ній навчатися не будете. Для чого це потрібно? Потрібно розуміти, що сьогодні вже в Одесі перебуває велика кількість переселенців. Нам потрібно знати, в якій школі є вільні місця, для того, щоб ми могли забезпечити право на навчання всім дітям, які перебувають зараз в нашому місті. Дуже багато задають питань щодо того, а що буде, якщо ми не зможемо вийти навчатися очно. Буде так, як є зараз. Жодну дитину ми не загубимо, і дистанційне навчання буде забезпечено кожній дитині.